Доброго дня! Мене звати Тетяна. Я проживаю в селі Аджамка Кіровоградської області. Займаю посаду заступника директора фермерського господарства «Дапринди». Це сімейний бізнес, який існує вже протягом 80 років. Кожного року ми ставимо собі нові цілі для розвитку нашого підприємства. Але з початку повномасштабного вторгнення ми зіткнулися з низкою проблем, які потрібно було вирішувати задля збереження роботи нашого підприємства. Спочатку велика кількість працівників пішла на війну. Наступною проблемою був збут нового врожаю, тому що порти, через які здійснювався основний експорт зерна, були змушені припинити свою роботу у зв'язку з війною. Таким чином, ми зіткнулися з тим, що збір врожаю кукурудзи був неможливий через брак місця для його правильного зберігання. На цьому етапі ми дізналися про зернові рукава, які надає на безоплатній основі програма USAID Agro. Ми подали заявку та чекали на відповідь. Після погодження та отримання рукавів ми змогли відновити роботу. Одразу зібрали врожай та почали підготовку по фасуванню продукції. Завдяки рукавам для зберігання зерна ми змогли врятувати велику частину свого врожаю та зберегти його в відповідних умовах. Завдяки цьому, коли відкрився зерновий коридор з України, ми змогли реалізувати продукцію з хорошими показниками якості навіть після року зберігання. Я вважаю, що ця програма врятувала багато підприємств від великих втрат. Хочеться побажати іншим підприємцям віри в краще майбутнє. Під час війни ми стикаємося з низкою таких проблем, про які, можливо, в мирному житті б навіть не замислювалися. Тому працювати зараз потрібно вдвічі більше, ніж колись, і знаходити сили на те, щоб розвивати свою країну. Ми повинні пам'ятати про те, що колись прийде кінець війні, і ми повинні вистояти і допомогти тим, хто цього потребує. І на кінець хочеться подякувати програмі USAID Agro за допомогу українським агропідприємствам в такий непростий час.